630 дзюдоїстів та дзюдоїсток. У деяких категоріях конкуренція була більша, ніж 80 осіб. Звичайно, найцікавіші сутички були у фінальному блоці змагань. Так, чемпіонка цьогорічної літньої гімназіади лише із надзусиллями змогла вийти у фінал. Взагалі, я на перших секундах вела і закінчила сутичку вже на доповнительному часі. Було важко. Доволі все непогано пройшло, але можна було б краще. Але взагалі я відборолась краще, ніж в попередній зустрічі. У фіналі Мілена поступилася киянці Меланії Водяній. Для дзюдоїстів цей чемпіонат дуже важливий не лише для змагального досвіду, а й перспектив потрапляння в збірну України. Для цієї вікової групи це такий перший офіційний старт, як огляд резервної кадетської збірної. Тобто в них перші кроки, це не є відбірковий турнір, але це є резерв кадетської збірної. За вихід у фінал боровся львівський дзюдоїст Данило Федорик. Ще перед початком сутички знав, як буде перемагати суперника. Суперник був лівша, мені тренер попередив, сказав, що він буде лівша, що з ним треба боротися в своєму захваті. Ну, я так всю сутичку і проборовся. На кінці я взяв дві руки і кинув його з колін з двох рук. У фіналі Данило переміг киянина Тимофія Руденка і став чемпіоном України. Ще одне золото для Львівської області приніс Даутбек Холматов, спочатку вигравши непросту зустріч у півфіналі. Суперники були дуже тяжкі, я був першим номером, і всі тяжкі, там вся схватка дуже така мощна, знаєте, і всі такі сильні, харківські, київські. Ще одну медаль для команди Львівської області здобув Ілля Кравчук. Він став срібним призером чемпіонату України. У загальнокомандному заліку чемпіоном стала збірна міста Київ, другі – одеські дзюдоїсти, треті – чернігівські. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут Львів».